Авіаційна прем'єра. У небо вперше здійнявся новий аеробус А-350. Випробувальний політ відбувся у французькій Тулузі. Лайнер 4 години виконував у небі різні тестування і успішно приземлився на тому ж литовищі. А-350 стане головним конкурентом нової моделі американського «Дрімлайнера». На тлі високих цін на нафту компанії змагаються, чий літак споживатиме менше пального і буде дешевшим в експлуатації. Цей аеробус спробували зробити більш економічним за рахунок нових двигунів, легких композитних матеріалів і вдосконаленої форми фюзеляжу. Наш ефірний час вичерпано, але попри те, що сьогодні п'ятниця, залишилося чимало цікавих тем, якими вже займаються подробиці. Пятница удивляет в информационном плане. Не пропустите менее чем через 2 часа выпуск подробностей. Сейчас коротко о некоторых его темах. Во сколько обошлись налогоплательщикам цветочки для Кабмина? Зачем сдавать кровь для самого себя и как подобная процедура может помочь в будущем? Какие торжества проходят в Севастополе по случаю Дня города?